жінка – це те, над чим треба працювати. Ну, не можна просто вбрати сукню і раптом стати жіночною. Так не буває. Є жінка красива, емоційна, яка може на себе начепити модну тряпку. І це важливо. А не те, чи вона, власне, в якомусь бренді. Я зробила вперше колекцію по музиці. Мені дуже хотілося, щоб всі раптом згадали про те, що колись був геніальний просто композитор Володимир Івасюк. Це перший раз в моєму житті, коли модні фішки для мене не були важливі. Я просто хотіла зробити те, що подобається особисто мені. Я і була сама собі режисером і не запрошувала інших режисерів, тому що я знала, що саме я знаю, яку я музику хочу. І коли я почула цю музику, я зрозуміла, що для мене абсолютно не важливо, чи хтось придбає, чи не придбає. І мало того, я хочу вам сказати дуже таку, ну, можливо, таку приємну річ для комерції, що 80% цих суконь вже є заброньовані. На цій колекції вже була у городі Парижі, і там теж все було дуже красиво, але вона така була правильна, претапартешна, а мені хотілося емоцій. Весь чорний блок мені супер подобається. Перша частина колекції була присвячена культурі трипілля, але я для себе зрозуміла, що просто в один період зачепити цю культуру – це неправильно. Це щось набагато глибше і набагато серйозніше. І тому я вчасно зупинилася, залишила для себе кілька цікавих форм, які я розвину влітку. Приходьте влітку, до речі.